Чи завищені ціни на будівництво фортифікаційних споруд? Мама шестирічної Софійки щосуботи приїжджає до зеленої сцени у Чернігові, де загинула її донька. Як працює драмтеатр після мобілізації працівників? Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою – Людмила Бабенко. Ціни на дерев'яні колоди та арматуру для фортифікацій на Чернігівщині в рамках ринкових, а на щебінь – одна з найвищих серед проаналізованих областей. Такі результати дослідження кошторисів оприлюднила нардепка від фракції «Слуга народу» Анастасія Радіна. На її запит ОВА відкрила інформацію з трьох кошторисів на суму 163 мільйони гривень. Це 12% закупівель на фортифікацію Чернігівщини на 2024 рік. Загальна вартість проєкту – 1,5 мільярда. Гривень. З них 216 мільйонів використали торік. Я не думаю, що була ціна завищена, насправді. Якщо у пані народної депутатки є якісь питання, хай звертаються до правоохоронних органів. А їх тут у нас дуже багато працює на фортифікації, зараз просто щодня перевірки, контролі, аудити. Втратив майже 20 кілограмів за понад 2 роки полону. Нацгвардієць з Чернігова Роман Гончаренко, який ніс службу на Чорнобильській атомній електростанції, повернувся додому і зараз проходить реабілітацію. Його та ще 13 нацгвардійців з ЧАЕС обміняли 31 травня. Мене поміняли, а потім все, як в тумані. Я плакала, кричала від радості, я на той час була на роботі, а всі просто з розуму сходили від радості. На Чернігівщині від початку повномасштабного російського вторгнення загинули 23 дитини. Найменшій дівчинці було 6 років, найстаршому хлопцю – 17. День пам'яті цих дітей відзначають щорічно 4 червня, починаючи з 2021 року. Цю інформацію Суспільному повідомили у прес-службі Чернігівської обласної прокуратури. Мама шестирічної Софійки щосуботи приїжджає з Києва до Чернігова, йде до зеленої сцени, де загинула її донька, бере каву для себе і збите молоко для неї. Саме їх вони не встигли випити разом. 19 серпня 2023 року, коли росіяни завдали ракетного удару по Чернігівському драмтеатру, вони опинилися за 100 метрів від нього. Дівчинка загинула від уламка ракети. Таке враження, що я живу якийсь один великий день. Минуло 9 місяців, але біль не втихає, насправді. Це такий страшенний біль в душі, пече в серці. Російські війська продовжують щодня обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було 157 приходів по 11 населених пунктах у Семенівській, Новгород-Сіверській, Сновській та Городнянській громадах. Росіяни вели вогонь з мінометів, ствольної артилерії та дронів. Цю інформацію Суспільному повідомили у Чернігівському прикордонному загоні. Для робіт з благоустрою немає чоловіків. Фізичні роботи виконують жінки. Косять, копають, пиляють і вантажать дрова. Така ситуація у прикордонній Вороб'ївці Новгород-Сіверського району. Староста села Сергій Пунтус розповів, що попри близькість до російського кордону, у село переселилось більше родин, ніж виїхало. Тут працюють магазини та фельдшерський пункт. Чоловіки наші воюють, а жінки – приходиться працювати. Мінімалка скільки? 6-8? Так? Пів місяця ми працюємо, це виходить 3-700 десь так. А ви колись раніше такою роботою займалися? Займалися, звісно. Ми сільські жінки, то ми займаємося таким. Тріщини на стінах і стелі, відсутня проводка та невивезене будівельне сміття. Такий результат аварійно-відновлювального ремонту 9-поверхівки на вулиці 1-ї танкової бригади у Чернігові. У цей будинок у березні 2022 року було кілька прильотів. Мешканці будинку жаліються, що квартири відновили, але жити в них неможливо. Ось, будь ласка, оце мені так зробили батарею, тобто можна просто підходити, знімати. Пройшов дощ, і я так розумію, що забиває вода в ці тріщини, які вони неодноразово скривають і замазують, щоб ніхто не побачив їх. І у нас з'явилися на стелі і на стінах, підтаплює. Представниця міського управління ЖКГ Тетяна Кориш розповіла, що протікання були через несправні ливнівки. Це не пов'язано з ремонтом, а ЖЕК уже виправив ситуацію. Грошей на косметичні ремонти квартир нема. Щоб робити внутрішні роботи у квартирах, людям слід подавати документи на державну програму «Є відновлення» або звернутися до благодійників.
Змінюють репертуар та шукають технічних працівників. Так пристосовуються до нових умов у Чернігівському облмуздрамтеатрі. 25 травня до театру надійшов лист з територіального центру комплектування та соціальної підтримки про виклик 34 військовозобов'язаних працівників, зокрема акторів та технічного персоналу. 13 людей уже мобілізували, розповів художній керівник драмтеатру Андрій Бакіров. Вистави, які готували на кінець травня, початок червня, довелося скасувати. Зі складу трупи в склад Збройних сил пішли 7 акторів, на яких тримався репертуар театру, 2 звукорежисери, 2 музиканти, завідуючи музичною частиною, залишилося з чоловічого складу 3 молодих акторів і 5 пенсіонерів. Поголів'я корів змогла збільшити вдвічі. Фермерка з Орлівки Новгород-Сіверського району Олена Рябченко за грантові гроші від міжнародної гуманітарної організації ЗОА купила доїльну систему та охолоджувач для молока. Робочих рук в селі не вистачає, каже жінка. А така система допомагає скоротити час доїння вдвічі. Саму ферму Олена зі своїм чоловіком почали створювати після початку широкої війни. Як сказав її чоловік Віталій, стало шкода корів з прикордоння, яких хотіли здати на м'ясо. Ми би більше розширялися, але така проблема вже настає, що не вистачає нам робочих рук. Тобто ходить нам одна доярка, допомагає, а її мало для нас. Ну, молодняк, якщо підросте, то ну, декілька штук виберемо собі, а остачу просто через те, що нікому просто за ними вхажувати, ці підуть. 1000 кілометрів від селища Опішня Полтавської області до Сумщини велосипедом планує здолати 64-річний Олександр Каніболоцький. Таким чином він уже третій рік збирає кошти для ЗСУ. На своїй сторінці у Фейсбуці публікує фотографії із благодійного веломаршруту та просить зробити донат за вказаними реквізитами. Цього року його велоподорож стартувала 26 травня. За цей час він встиг зібрати понад 1 мільйон 280 тисяч гривень. Волонтер заїхав і до Прилук. Їдеш, просто думаєш за цю війну, за хлопців, які погибли, яких знов, яких немає вже. Другий раз їдеш, думаєш своє, раз уже населений якийсь пункт, дивишся, проїхав, ну, отаке відчуття, що вже і вирішив допомагати. Все в інтернеті, карточка в інтернеті, на моїй сторінці, хто бажає. Пожалуйста, заходить і донатить. Не, так годівку я не беру. Я виставляю фотографії. Їду, щось там цікаве, як взяв, сфотографував. Ну, став там води попити. Взяв велосипед, сфотографував, щоб люди бачили. До 28 червня планують відкрити Спасо-Преображенський собор у Чернігові. Про це Суспільному повідомила генеральна директорка заповідника Чернігів стародавній Наталія Реброва. Він працюватиме як музей. За словами гендиректорки, це роблять, щоб заробити гроші на реставрацію собору. Під час підготовчих робіт та реставрації хочуть залучити досвід колег із заповідника Софія Київська. 4 червня до Чернігова приїхали його представники, щоб підписати меморандум про співпрацю. За оцінками фахівців, на повну реставрацію Чернігівського собору піде близько 10 років. Нагадаю, Спасо-Преображенський собор з 1991 до 2023 року був у користуванні Української православної церкви, яка, згідно з релігієзнавчою експертизою, має зв'язок з Російською православною церквою. Вони зневажливо ставилися, і мені так стається, що вони використовували його як місце для заробляння коштів. Вони їх заробляли, але жодної копійки не вкладали. І оці закопчені стіни, оце сміття, якого тут ну просто безліч, речі, які є неаутентичні, які дуже змінюють інтер'єри, цього не повинно було бути. Таким був цей тиждень на Чернігівщині. Оперативно про події області дізнавайтесь на наших сторінках у соцмережах і на сайті Суспільне.Медіа. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.